Представники поліції, громадські інспектори з охорони довкілля і працівники лісових господарств Тернопільщини сформували спеціальні мобільні групи з охорони довкілля. При перевірці новорічних дерев поліцейські дивляться, чи наявна квитанція купівлі у власника та чи є чіп на ялинці. За ним перевіряється інформація про місце придбання, вартість дерева. Метою даної операції є виявлення несанкціонованих місць торгівлі ялинками. У разі відсутності дозвільних документів осіб передбачена адмінвідповідальність за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Про порушення збуту новорічних дерев попереджають і у Державній інспекції з охорони навколишнього середовища Тернопільської області. За незаконний збут об'єктів рослинного світу передбачена адміністративна відповідальність. А саме, це є стаття Кодексу про адміністративні правопорушення. Це стаття 88-1 Кодексу, яка передбачає відповідальність від 510 до 1700 гривень. Незаконний збут об'єктів рослинного світу новорічних ялинок без документу, який підтверджує законність набуття. Громадяни, які куплятимуть ялинки без відповідного чіпа, також будуть притягуватись до адміністративної відповідальності.